Твій подкаст на Суспільне Тернопіль. Привіт, мене звати Ірина Терлюк, і ви слухаєте подкаст «Суспільне Тернопіль. Друге дихання». Сьогодні говоримо з Наталею Тяжолою, яка роботу на сцені змінила на професію рятувальниці. Доброго дня, Наталю. Доброго дня. Ти здобула освіту педагога. Чи подобалась тобі ця професія? Це було твоє рішення чи, можливо, поради рідних або друзів? З вибором професії і вищого навчального закладу у мене не було проблем взагалі, тому що в мене мама вчителька все життя, і якось, напевно, що вже з класу 5-го я побачила у собі педагогічну здібності, якісь такі організаторські, і питання не стояло взагалі. Це з самого початку, з самого дитинства я знала, що буду наслідувати роботу своєї мами, тому так, це було і рішення родичів, і моє рішення, але воно співпадало. Як проходило навчання? Це тобі подобалось? Тебе це цікавило? Ти хотіла піти на роботу, уявляла вже себе десь в педагогічній сфері? Подобалося, а потім не подобалося, тому що мені борються дві таких людини. Одна людина дуже творча і готова повністю віддавати себе творчості, а друга людина в мені живе комерційна. І мені хочеться щось таке організувати, що приносить дохід і так далі. Тому вже десь на другому курсі я почала підпрацьовувати, то були роботи, листівочки і так далі. І бралась за любу роботу, тому що дуже хотіла мати свої гроші. І я так собі щось подивилася і подумала, моя мама 30 років пропрацювала вчителем у школі, а я от мені 19 років, і я ще навчаюся, а можна вже заробляти гроші і не працювати так довго, і не за копійки не працювати. І якось я вирішила, що напевно, що це не моє. З часом я свою думку поміняла і продовжила навчання з більшим ентузіазмом. Але, звичайно, час вже був втрачений, і я вже була вийшла заміж, і в мене вже була родилась дитина. Але все одно я знала, що працювати я за спеціальністю буду. Раніше ти працювала культорганізаторкою, так? Грала у виставах, проводила концерти, організовувала майстер-класи для дітей, працювала в Центрі творчості дітей та юнацтва і також паралельно була тренеркою із кросфіту. Що найбільше тобі подобалось? Почнемо з того, що в 2009 році я познайомилася зі своїм чоловіком, і саме він надихнув мене займатися спортом. До того спорт я бачила тільки десь на картинках, в журналах, можливо, краєм ока, звичайно, зовсім була абсолютно далека від цього заняття. Виходячи з декретної відпустки, поставало питання, куди влаштуватись на роботу, і якраз цією роботою став Центр творчості дітей та юнацтва. Подобалось мені дуже, тому що можна було реалізувати всі свої амбіції, засиджені за декрет. Ну, я не сиділа, в принципі, в декретній відпустці, я завжди працювала, але це більше була онлайн-робота. Тому, звичайно, я дуже тішилася своєю роботою, і тим більше робота на сцені, робота з мікрофоном. Мені цього не вистачало в моєму житті. Як то кажуть, виговоритися можна перед людьми. А робота тренером прийшла трішечки пізніше, я вже працювала в Центрі творчості. Мені запропонували мою роботу через Інстаграм. Просто я вела свій блог і показувала свої тренування, розказувала людям про те, що треба тренуватися, треба займатися для себе, для здоров'я, для своєї сім'ї в першу чергу. І мені запропонували спробувати роботу, і я спробувала, і вона була дуже схожа на роботу педагога, тому що тренер – це так само педагог, це треба шукати підхід до кожного клієнта. І я вважала, що моя педагогічна діяльність, мій педагогічний досвід дуже допомагає мені в роботі тренера. Тому я не можу сказати, що більше мені подобалося, швидше за все, робота доповнювала одна одну. Але тим не менше пройшов час, і ти вирішила змінити професію. Якось воно так все ставалося саме по собі. Коли я почала працювати в ДСНС, моя Поліна, зараз їй вже 11 років виповнюється, сказала: мама, це так круто, дивися, ти ж не навчалася, так? В цьому вищому навчальному закладі в нас немає ні родичів, нікого, ні знайомих в цій службі, а тебе взяли на роботу. От там не твою там подругу, не твого там друга, а взяли тебе. Я кажу: ну так, якось так сталося, напевно, що випадково. Вона каже: ні, дивись, мам, не випадково. Ти просто класно тренувалася, ти там десь змагалась, перемагала, все розказувала, пояснювала, і тебе помітили, і того тобі запропонували. І я так собі подумала, ну, напевно, що це було дійсно не випадковість, тому що якби не було якихось там моїх, я не кажу, досягнень, відносних досягнень, назвемо це так, напевно, що мені б і не запропонували цю роботу. Я цю роботу не шукала, як і кожну свою роботу. Ця робота знайшла мене якось так природньо. Можеш пригадати той день, коли тобі це запропонували? Як це було? Так, я можу пригадати цей день,
крім всіх своїх робіт, які ми вже перерахували, я ще займалася онлайн-продажами. І це теж мені подобалося, в першу чергу, тому що це приносило дійсно стабільний дохід такий, що я могла собі дозволити ще дві роботи, як то кажуть, для душі. Назвемо це так. І я пам'ятаю, як прийшла до мене дівчина додому міряти річ, ми вже були знайомі, і вона каже, о, а я слідкую ще за вашою особистою сторінкою, ви така класна, ви там то, сьо, там бігаєте, стрибаєте, носите, тягаєте, а я теж займаюся спортом, я працюю в такій-такій службі, виступаю на таких-таких змаганнях, а якби ви спробували до нас якось приєднатися, я би дала ваш номер телефону нашому тренеру. Я так подумала, ну давайте, можна спробувати. І вже на той момент я почала переглядати різні відео на Ютубі зі змагань рятувальників. І я подивилася і подумала, о, це круто, це дуже круто, це ж виступати за службу, тренуватись за службу. Це ти не сам по собі поїхав, це ти представляєш ну якусь організацію круту. Але кілька днів пройшло, і я підзабула це. А потім дзвінок і кажуть, так, все, приходьте до нас. І якось так, звичайно. Зараз я вже звикла до цієї обстановки, а коли я вперше прийшла і побачила це подвір'я з спецтехнікою, люди всі в формі. Це для мене щось таке було дуже круте, і я подумала, що я дуже хочу. Це зовсім інша робота порівняно з тією, яку ти робила до того. Чи легко було сукню змінити на форму рятувальника? Ну так, це зовсім інша обстановка, зовсім інша робота, зовсім інший колектив. Я працювала в центрі творчості, це переважно був колектив жіночий. І зовсім інше спілкування. Коли я перейшла на службу, колектив переважно чоловічий, і спілкування теж трошки інше. Але в принципі це для мене було не новиною, тому що я часто їздила на змагання, і це так само переважно були хлопці. І я привикла жити в таких умовах, де якось всі разом живуть, співпрацюють, і можна сказати, співіснують. Тому це не було аж такою для мене диковинкою. Але, звичайно, специфіка зовсім інша. Ще дуже важливим фактором, чому я наважилася покинути свою попередню роботу, було те, що не було розуміння колективу навіть моїм захопленням спортом, наприклад. Так? Ну це завжди трішечки такими насмішками, там у нашого, воно тобі треба. Ну, це не дивно, коли люди цим не займаються і цим не живуть, то те, чим ти займаєш, на чому ти товчеш коліна, на що ти тратиш гроші, свій час, здоров'я і так далі, воно сприймається як щось таке несерйозне. Тому це такий, напевно, щоб точка стику, що мене трішки бентежило, якось не вписувалося в мій робочий графік, це мені не подобалося. А вже коли мене взяли на цю роботу, якраз те, що від мене хочуть найбільше, і те, від чого від мене чекається, якраз спортивних якихось досягнень, цих всіх щоденних тренувань і так далі. Тому для себе тут бачу величезний плюс, тому що професія рятувальника передбачає серйозну фізичну підготовку. Кожен рятувальник повинен проходити ці навчання, ці тренування і так далі. А люди, які виступають на таких масових заходах, спортивних заходах за нашу службу, вони проходять цю підготовку щоденно, тому що треба показувати результат всеукраїнських різних змаганнях на обласних, всеукраїнських. Тому круто те, що я маю можливість займатися чим я хочу. Наталя, я чую про те, що ти справді любиш спорт. Але наскільки я знаю, у дитинстві ти не дуже дружила з фізкультурою. Ні у шкільні роки, ні у студентські. Це правда? Це правда, абсолютно правда. І я вже розказувала таку історію, навіть писала пост в соцмережах про те, що мама каже, що її в селі питають там мої вчителі, сусіди, які знайомі, ну ті, які слідкують за мною на Фейсбуці. Слухай, каже, ну як то так? Як то Наталка стала такою спортсменкою? Де вона? Що вона? Звідки? Як так взагалі сталося? І мама каже: я навіть не знаю, що відповісти, тому що ніколи якось не помічали в тобі якихось задатків. Ну, які задатки? Жили ми в селі 100 кілометрів від обласного центру, 20 кілометрів від районного. І як можна було побачити такі задатки, коли моє дитинство я пасла корови? І, може, я її бігала швидко за кордон? Я не знаю, але цього не було нікому побачити. А фізкультура, знаєте, як проходила? Так, як проходила. Більше того, коли я вже навчалася в педагогічному, мене на другому чи на третьому курсі відчисляли за залік з фізкультури. Тому що я кажу, коли мені було 18 років, це для мене було ну надто позорним відвідувати уроки фізкультури. Це щось таке було, фу, взагалі. Я вважала, що ну, це прогулювала. Недостойний предмет, взагалі недостойна пара для того, щоб я ходила на неї. Тому це так, якось дуже життя непередбачуване, а моє тим більше. Я завжди боюся себе саму через кілька років.
я не знаю, де я буду і що я буду робити. Ти кажеш, що колектив здебільшого у тебе чоловічий зараз, чи дозволяють чоловіки десь проявити якусь слабкість трошки, чи все-таки ставляться до тебе на рівні? Коли я влаштовувалась на роботу, в першу чергу проходила психологів штатних, і вони якраз піднімали таке питання, як я взагалі відношуся до роботи в чоловічому колективі, тому що це люди, які несуть службу, це люди, які не привикли через перепрошую, будь ласочка, спілкуватися, де віддається наказ однаково всім. Я казала, все добре, я все можу, все нормально, все добре. Але, звичайно, деколи, коли мені відповідають трішечки різко, скажімо так, воно якось так підщепує, але, в принципі, я розумію, що це нормально. В більшості випадків хлопці допомагають, особливо, коли ми їдемо на змагання, допомагають там сумку підняти, занести. А потім кажуть, слухай, неси сама, ти зараз будеш там манекен натягнути 80 кілограмів, а ти не можеш сумку там 20 кілограмів взяти. Але це на змаганнях ми такі сильні, незалежні, а поза змаганнями хочеться трішечки. Воно нікуди не дівається, все-таки жінка залишається завжди жінкою, так би мало бути воно. Але якось так маневруємо між тим, що я несу службу, і між тим, що я жінка, і ну поки що вдається. Які конкретно обов'язки зараз ти виконуєш? Я коли влаштовувалась на роботу, мені перерахували список змагань, які є в нашій службі, і сказали, що до кожних цих змагань потрібно готуватися. Вони дуже різноманітні, не схожі одні на одних. Казали, що будеш готуватися, будеш виступати. Це все є навички рятувальника. Кожні з цих змагань – це є те, що рятувальник виконує по повсякденному житті. Але вже так сталося, що вони вийшли вже на такий рівень, що в Україні, в світі рятувальники змагаються в цих навичках. І от мені сказали, будеш це все вміти, будеш це все виконувати, будеш виступати. Але так сталося, що я прийшла в лютому місяці, а через місяць почався карантин, змагань практично не було. Я взагалі працюю в аварійно-рятувальному загоні, і мій підрозділ рятувально-пошуковий, його обов'язки входить пошук людей на відкритих місцевостях, в лісах, в ущелинах, печерах, що люди чи тварини, не дай Боже, провалюються в колодязь. Якраз змагань не було, і я попала на всі ці навчання, на всі випробування і так далі. І в колодязь спускалися, і спускалися з третього поверху начальної вежі, вчилися в'язати вузли і так далі. Шукали людей в відкритій місцевості, і в печер рятували потерпілих, шукали в лісах і так далі. А коли карантинні обмеження трішки послабилися і змагання відновилися, ми знову почали готуватися, тому цей рік переважно в мене був тренувальних зборів. Ми, в принципі, робили роботу рятувальника, але більше націлено для того, щоб виступити на змаганнях, що ми, в принципі, і робили. Наталі, коли ти погоджувалася бути рятувальницею, ти думала про те, що ця робота може бути небезпечною? Коли сказали, будеш тренуватись, будеш виступати, я вже ні про що не думала. Але мама моя думала, казала, ти маленька, худенька, а вони всі дорослі мужики здорові, вони тебе в ті колодязі будуть пхати в першу чергу, вони тебе того взяли, щоб ти влазилася туди. Ну, така була реакція моєї мами, коли я сказала, що входить в роботу мого підрозділу. Але я не думала про це, чесно, що це може бути небезпечно. Тільки оце єдине слова мами. Мама, скажи, що ти не будеш лізти в колодязь, там діставати когось. Я кажу, та не буду, там це. Ну, я не знала, чи я не буду, якщо чесно, і досі не знаю. Треба, то буду, що робити. А чи було страшно коли-небудь на роботі, от навіть під час тренувань? Я такий рятувальник, що боюся висоти. Мені досі страшно, але незважаючи на це, я роблю те, що треба робити. Ну, трішки страшно. Спускатися було на альпіністському спорядженні з четвертого поверху. Але, в принципі, терпимо. Я і до того брала участь у різних змаганнях, це забіги з перешкодами, де треба вистрибувати, вибігати на підвищення різні, по шнурках, по канатах спускатися. Тому можна сказати, що життя мене готувало до цієї роботи. Наталь, чи відрізняється робочий графік між тим періодом, коли ти працювала в Центрі творчості дітей і юнацтва, і зараз, коли ти вже працюєш в службі надзвичайних ситуацій? Ну так, звичайно. Я працювала в Центрі творчості, і час на спорт мав бути позаробочий. Тобто мені приходилося вставати в 5-6 ранку, щоб зробити своє тренування, або, наприклад, замість обіду, або між однією і другою роботою, між роботою в Центрі творчості і роботою тренера. Тому це було дуже складно. А зараз, коли йде період тренувальних зборів, в мене є можливість готуватися в робочий час, можна сказати. Але і це теж не все так просто, тому що це постійно фізичні навантаження, постійно фізична робота, і це твоя робота. Це не те, що ти сьогодні не маєш настрою, і сьогодні ти тренуваннячко не проведеш, або трішечки збавиш оберти, а це потрібно робити. Я все кажу, це як робота на будові. Будуєш все, і... але я так
кажу, я насправді не жаліюся, тому що я, в принципі, сама до цього йшла, сама це обирала, сама приймала таке рішення і тепер маю. Чи змінилося щось в тобі, як в людині, після того, як ти змінила професію? Ну так, звичайно, тому що це зовсім інший рівень, можна сказати. Я любила, я тренувалася, я займалась, так, це само собою. Але я нікому нічого не була, як то кажуть, винна. Не вийшло, то не вийшло, завтра вийде. А тут зовсім інше, ти їдеш і ти представляєш свою область, представляєш свою службу, і вже таке, що не вийшло, дуже болісно сприймається, тому що ти розумієш, що на тебе покладають якісь надії, від тебе щось очікують, і врешті-решт в тебе вкладають якийсь час, навіть кошти, можна сказати. Тому хочеться максимально показати класний результат, і пріоритети взагалі в житті міняються. Ну, тобто, дуже помінялися, і лишилися в моєму оточенні такі самі близькі, найбільш розуміючі люди, а хто і так не зовсім розділяв, то вони сіяли само собою, природньо. Це нормально, коли ти своєю діяльністю, своїми захопленнями, своїм життям так чи інакше відсіюєш людей, які, в принципі, лишні, можна сказати, які не несуть тобі ніякої користі. І оточувати себе тими, хто, навпаки, вчить тебе чогось своїм життям, своїм прикладом, з яких ти черпаєш якусь користь, ось так. Ти раніше вчила дітей, а зараз ти рятуєш людей. Змінилося щось у відчутті, коли ти більше приносила користь людям? Педагогічна діяльність взагалі безслідно не проходить в житті кожної людини. Ці навички, якщо ти змогла витягнути свого досвіду, щоб працювала і змогла витягнути свого досвіду, вони обов'язково десь тобі догукнуться в хорошому сенсі. Педагогічна робота, вона передбачає в собі ще й роботу психолога. І зараз я постійно використовую той досвід, який набула за 5 років в роботі центру творчості. Це вміння комунікувати, тому що я так само працювала в творчому колективі, знаєте, де кожен щось собою представляє і хоче до себе такого ж відношення. І я, в принципі, постійно зараз використовую ці навички. Якщо чесно, в реальній небезпеці я ще нікого з колодязя не діставала, це було швидше в навчальних цілях. Тому я не можу сказати, от що ти відчуваєш, коли ти врятувала чиєсь життя, от прям врятувала за межу. Я думаю, що це би був такий досвід для мене. Краще б, щоб не було такого моменту, коли приходилось рятувати людину за крок до якоїсь небезпеки. Але цього не минути, бо тут така робота. Хочеться відпочивати від роботи рятувальника. У мене скоро відпустка, яку вже можна було б взяти давно. Вже рік закінчується, в мене ще не використана відпустка місяць. І я от думаю, коли я візьму відпустку, що я буду робити? Я буду робити все те саме, що і робила. Є думка поїхати хоча б на тиждень кудись з міста, змінити обстановку, тому що я знаю, якщо я цього не зроблю, то нічого не зміниться під час відпустки і буде все так само. Тому я не можу сказати, що я сильно втомлююсь. Звичайно, коли йде підготовка до якихось дуже таких серйозних змагань, до яких ми готуємося всією командою, там вже на піку виснаження і психологічно, і фізично, і здається, що ну це все, це вже неможливо. Але проходять вихідні, день-два трішки відпочили, і в принципі все знову. Знаю, що нещодавно ти здобула нагороду на змаганнях «Найсильніший пожежник-рятувальник Дніпровська хвиля 2021». Чи довго ти готувалася до цього і чи взагалі очікувала на такий результат? Ну, я взагалі готувалася до цього пів свого життя, тому що, щоб виступити на таких змаганнях, потрібна надзвичайна фізична підготовка. Оце таке, що ти собі прийшов і за півроку до того не займався, а за півроку вирішив підготуватися, ну, я не знаю, це треба все відставити не на другий план, на десятий план для того, щоб підготуватися. У мене була загальна фізична підготовка і до того. Проблема була тільки в тому, що у нас немає якраз отої тренувальної вежі, по якій потрібно вибігати на цих змаганнях. І ми імітували по-різному і так далі. Тобто фізична підготовка в мене була, а як вони пройдуть, як ця смуга буде виглядати, ну, уявлення було, але бачення чіткого не було, тому що я особисто не пробувала ще ніколи до того. На такий результат кожен атлет, кожен спортсмен, кожен учасник, який їде на якісь змагання, він надіється на щось, на чудо, на удачу, на поразку. Те, що зашпортається супер і так далі. Я не знаю людей, які їдуть, а так, щоб. І я особисто їду завжди і думаю, що ну якось би хотілося нормально. Але, звичайно, я розуміла, що шансів в мене не так багато, тому що дівчата бігають, займаються роками, дівчат є база, на якій тренуватися, а ми їдемо так подивитися хоча б. Мені казали, ти там не дивися на тих дівчат, вони зовсім інакше, ти там легенько пробіжи для того, щоб принести бали команді, тому що якщо там, не дай Боже, щось з тобою станеться, зашпортаєшся або зашвидко почнеш, то не зможеш завершити цю смугу, і взагалі команда нічого не отримає, тому ти легенько помаленько, щоб просто принести хоч один бал, але щоб він був. Мене це так обурило насправді, я собі подумав, та як? Я тренувалась, чому я маю якось себе спиняти? Забігла я на бронзу, на третє місце, звичайно, це було
було дуже круто. Тим більше був присутній начальник мого управління Тернопільської області. Він взагалі тішився, напевно, що більше мене, писав пости у Фейсбуці, виставляв фотографії, що от наша рятувальниця. Це дуже престижно насправді для служби, тому що ці змагання показують рівень підготовки пожежного рятувальника. По-перше, ти працюєш повністю в обладнанні, під'єднаний до кисневої маски, дихаєш в балоні зі стисненим повітрям. Все це обладнання, яке на тобі, воно важить десь приблизно 20 кілограмів. Ну, вже на тобі. І дихаєш ти не природнім шляхом, а дихаєш ти через кисневу маску. По-друге, на четвертий поверх вибігаєш по вежі, яка зроблена з металевих трубок, і ти дивишся вниз і бачиш внизу все під ногами. І вона ще й рухається, як вітер подує, тому що це така висока конструкція, але вузька така досить. На четвертий поверх вибігаєш, на плечі тримаєш таку скатку рукавну, яка важить теж 20 кілограмів. Виходить, ти вже 40 на собі несеш. Піднімаєшся вверх, скаточку кинула одну, знову 20 кілограмів тягнеш вниз по шнурку з четвертого поверху. Це не просто. Потім збігаєш, потрібно забити таку балку молотом. Вона важить 75 кілограмів, а молот важить 4 кілограми. А це все імітація, коли рятувальник вибігає на багатоповерхівку, вибиває двері обладнанням. Потім потрібно рукав тягнути з водою, ліквідувати умовну пожежу. Це все є робота рятувальника, щоденна робота рятувальника. Заключним етапом це є порятунок умовного потерпілого. Це манекен вагою 80 кілограмів. Ну і для дівчат, напевно, що це є найскладнішим. Але дівчата-рятувальниці, вони неймовірні. Навіть ведучі постійно відмічають, що у 2019 році, останній раз, коли були змагання перед карантином, наприклад, було 30 дівчат, і 4 тільки дівчинки дійшли до фінішу. Тобто 6 хвилин дається на виконання цієї вправи. 6 дівчат доходять до фінішу. Всі решту не завершують вправу. Ну, наприклад, вони доходять ще до манекену, далі все. А вже в цьому році, після карантину, практично всі доходять. Більше того, результати такі, що ще не кожен чоловік рятувальник показує такий результат. Наталю, скільки часу ти вже працюєш у цій службі? Ще 2 років немає. В кінці лютого буде 2 роки, як я працюю. За цей час були моменти, коли ти шкодувала про свій вибір? Ні разу не було таке. Єдине, що знаєте, я така людина, я постійно думаю, що далі, щось я на місці. Але думки покинути службу немає. Більше того скажу, я вже в цьому році, в грудні, буду захищати магістерську роботу по спеціальності, я здобуваю 2-гу вищу освіту, тому вже думати, чи я добре зробила, чи ні, нема кроку вже назад, тому що навчання оплачене вже. І магістерська вже готується до захисту, в грудні я вже буду це робити. Тому, звичайно, я планую і далі працювати, бачу себе в цій службі. Хотілося б, звичайно, щоб якось воно все-таки було пов'язано з загальною фізичною підготовкою рятувальників, можливо, з часом колись я комусь щось зможу показати, розказати свого досвіду. Ну, якось так. Наталю, і на завершення, на твою думку, як людині зрозуміти, що прийшов той час, коли вже пора змінювати професію, і як на це наважитись? Зрозуміти простіше, ніж наважитись. Насправді, останній рік на попередній роботі в центрі творчості він вже був важкий для мене, тому що я вже розуміла, що робота приносить мені більше якогось такого, можна сказати, роздратування, ніж радості. Коли раніше я горіла, хотіла, щоб мені дали кращу роль, більше вести концертів, щоб мене більше задіювали і так далі. Останній рік я вже думала так, не чіпайте мене, і все, це вже все. Це вже такий дзвіночок, що коли ти думаєш, як би то ж пізніше прийти, швидше піти, це вже дуже-дуже поганий дзвіночок, і з цього вже, скоріш за все, нічого доброго не вийде. Робота на такій роботі вже може приносити тільки якісь певні кошти, але вона забирає більше, забирає енергію, а нічого не віддає. Все-таки дуже круто, я так вважаю, і я вважаю, що це можливо, своїм прикладом це показуючи, круто, коли якісь свої захоплення і хобі монетизуються. Людина, яка любила вишивати, почала вишивати, якусь студію свою створила. Людина, яка танцювала, почала викладати танці. Людина, яка співала і навчалася в цьому, наприклад, співає в гурті, в якомусь бенді, в ресторані. Нехай будь-де, але вона заробляє своїм хобі. Я якось так захопилася спортом, тренувалася, і виходить так, що моє хобі, моє захоплення зараз приносить мені кошти, воно оплачується. Тому це, звичайно, ідеально. Дуже часто можна почути, що ти плюнь на свої малювання картин, це дурниця, займися ділом, піди на роботу, продавай одяг, на завод піди, щось таке, заробляй гроші, їдь десь за кордон і так далі. Насправді воно так, але
треба вірити в себе, треба слухати себе, треба вчитися не приглушувати в собі оці бажання, пориви і так далі. Якщо ти любиш свою справу, якщо вона тобі подобається, якщо ти в ній готовий розвиватися, рано чи пізно вона почне тобі приносити гроші. Я це знаю точно. Я це знаю зі свого прикладу. Коли мені мама навіть казала, багато хто казав, та тобі вже там стільки років, тому що мені 33, то не 20 років, де можна що там плюнути і сказати, не хочу танцювати, хочу вишивати, ну розумієш. І ну та вже якось уймися, заспокойся, та тебе вже дитина. Але я якось все одно, якось я відчувала, що воно мені потрібне, що воно мені подобається, що я рухаюся в правильному напрямку. Воно знайде вихід. Те, що тобі подобається, те, що тебе захоплює, обов'язково знайде вихід. І я ще таки хочу сказати приклад за свого брата. Він співає класно. І в нас не було музичної школи, не було можливості відвідати музичну школу. Казав, що він хоче навчитися грати на музичному інструменті, наприклад, на гітарі. І мама запросила сусіда, який колись десь щось трошки вмів, і каже, він тебе навчить грати на гітарі. Але треба було вивчити ноти. І от у брату було там, наприклад, 8 років чи 9, він сів над тими нотами і сказав, та ну його, не хочу вчити ноти, хочу грати на гітарі, на що мені ноти. І так він оце закинув. Коли він вже пішов навчатися в коледж, поїхав в Тернопіль, він зрозумів, що йому не вистачає цього, що він хоче. І він купив собі гітару, не вміючи грати на гітарі, і за уроками на Ютубі навчився грати на гітарі. І він постійно співав, грав і так далі. І він каже, мамо, чого ти мене не заставила? Воно коли є, треба це робити. Не потрібно це собі приглушувати, бо потім дуже боляче і дуже шкода того втраченого часу. Треба слухати себе і менше слухати тих, хто в тебе не вірить. Наталю, дякую за розмову і успіху тобі у твоїй справі. Нашим слухачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з рятувальницею Наталею Тяжолою. Це був подкаст «Суспільне Тернопіль. Друге дихання». Аби не пропустити нові епізоди, підписуйтеся на нас у SoundCloud, Apple та Google подкастах. Залишайтеся разом з нами. На все добре.